Валерія, я з Кременчука, навчаюся в медичному коледжі і планую поступати у вищий навчальний заклад. А чому ви аж до Львова приїхали? Зацікавило місто, тому і обрала цей університет. А який саме факультет вас цікавить і яку інформацію ви хочете отримати от, власне, під час Дня відкритих дверей? Взагалі мене цікавить саме медицина. Хочу побачити сам університет і зрозуміти, що це саме той університет, в який я хочу в подальшому навчатися. Здатися умови вступу. Умови вступу, як це все працює, як це все буде відбуватися процес в подальшому, в принципі, ну і деяка вже... Підрахунок балів. Так. Напрям ще, не знаю точно. Та, ну там я чула, що ніби пізніше йде... Вибір спеціальності? Ми маємо знати, які нам умови, скільки нам треба тих балів ЗНО, наскільки нам треба зараз працювати. Ну, ми і так працюємо вже майже 2 роки над тим всім. Ну і будемо сподіватися, що здійснимо мрію свою. Я хочу поступати в медичний і хочу знати про це детальніше. А який факультет вас найбільше цікавить? Я ще не визначилась до кінця. Ну... Можливо, лікувальна справа, але я ще не впевнена. Той факт, що вас тільки в залі прийшло, говорить про це, що вас цікавить медичні спеціальності, фармацевтична, вас цікавить наш університет. І я надіюсь, що звідси ви підете з новими знаннями сьогодні. І представленням про університет, про спеціальність, це буде сприяти вашому вибору, майбутньому навчанню. А вибирати треба добре. Дяків Христина, я з Стрийського району. Мама? Дяків Марія. Донька вибрала медицину, хоче стати медиком. Ну, ми 11 клас і ми розглядаємо Львів. Тому нам потрібно так більше інформації. Ну, якби, ну і ознайомитись, тому що тут ми не були. Я хочу поступати на лікарську справу, я хочу бути лікарем. Яким саме ще не знаю, буду думати, буду вибирати, але мені це цікаво, я хочу допомагати людям, хочу лікувати. Я дуже хочу дізнатися про умови вступу, хочу дізнатися про те, як тут проходить навчання, побачити, які викладачі, оцінити з якоюсь мірою. Можливо, вдасться поспілкуватися навіть з студентами, з викладачами, трошки більше інформації.